Баринов Чингіз, 117 номер, Дюк 790. Проєкт не бачив, але ми знаємо, що він ще робить в Вільні, і ми бачимо. Активні участки з мотоджимками, такі пропагандисти, так би мовити, і хорошому сенсі. Незважаючи, що проєкт не бачив, розповідає про стратегію і про те, як виживати мотоциклістів на дорогах. Чингіз також розуміє необхідність практики і саме цим займається мотоджимками, тому у нас дуже активна колаборація з ним. Тому що обидва проєкти направлені на те, щоб зберігати життя райдерам і покращувати якість їзди на дорогах і кайф від цього. І дивимося на останній розворот Чингіза на фініш. Очікуємо 100. В рамках майданчика виконує 100 під 350.